Великий бал, зірка Мензатюк. Щось бриніло тонко і надокучливо і заважало Василькові спати. «Уставай, уставай, ходімо на бал!» Бал влаштовують слова, і там на тебе чекає несподіванка. Василька щось підхопило, закрутило, і враз він опинився у великій-превеликій залі з кришталевими люстрами і з дзеркальними стінами. До нього йшла цариця балу. Вона була висока й гарна, у пишній сукні й у червоних, як вогонь, коралях. «Добрий вечір, Васильку! На цьому балу ти будеш моїм царем!» «Я?» – сторопів Василько. «Ти! І нам пора вітати гостей! Тут багато іноземців. Ось греки, вони твої давні знайомі», – сказала цариця, підводячи його до великого гурту. Василько здивувався ще дужче, бо то виявилися не люди, а слова. І він справді знав їх. Були там математика, історія, фізика, граматика, а ще атлас, алфавіт, апостроф, були олімпіада, поезія, мелодія, хор, електрика, океан, лиман і навіть звичні-призвичні слова «герой», «кіно» теж стояли серед греків. «Невже ви не наші, українські?» – не повірив Василько. «Тепер українські, але походимо ми з Греції. Твоє ім'я також із греків». «Не може бути», – розсміявся хлопець. «Ще як може? Воно по-грецьки означає «цар». «То ось чого я цар балу», – здогадався Василько. Він ще хотів поговорити з греками, але цариця покликала далі. «Ходімо, у нас ще багато гостей. Ось латиняни, привітаємо їх». Цих Василько також знав. Були серед них клас, канікули, карта, дата, лінія, літера, номер, ноти, окуляри, а ще канал, квартал, палац, корона, мальва, пальма. Ось і англійці. Ними виявилися бокс, хокей, клуб, лідер, трамвай, трактор та інші слова. «Хто б сподівався, – пробурмотів Василько, – Англія далеко, а слів звідти хто зна скільки?» Потім вони вітали німців. Були то фокус, шина, кахлі, гном, рюкзак, пакет, паштет, бутерброд. За німцями настала черга голландців. Ці здебільшого стосувалися моря – краб, борт, люк, яхта. Цариця підходила до італійських, тюркських, перських слів. Іноземці зібралися з усіх усюд. Декотрі примандрували навіть із далекого Китаю або ще дальшої Японії. Василько аж утомився вітати їх, тому зрадів, коли почалися танці. Спершу французи танцювали вальс. Було їх багато. Серед них мода, одеколон, карнавал, маска, салют, сюрприз, журнал, метро, бал, бенкет, букет. Здебільшого вони любили повеселитися, тож танцювали вміло і вишукано. Потім польські слова танцювали «краков'як», іспанські «танго», англійські «фокстрот», а врешті всі разом стали танцювати український «гопак». Та тільки розгулялися, як раптом у двері
Хтось загрюкав. «Відчиняйте!»